Рада вас вітати на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні у відео рецепт яблучного наполеону або слойки з яблуками. Це чудове поєднання листкових коржів з неймовірним яблучно-вершковим кремом. Десерт вийшов ароматний, смачний, в міру солодкий з приємною кислинкою. Листкове тісто. 230 г холодної сметани змішати з одним яйцем і яблучним оцетом пів столової ложки. 750 г борошна перетерти з холодним вершковим маслом або маргарином 400 г. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Помістити його у пакет і покласти в холодильник на ніч або на 3-4 години. Охолоджене тісто розділити на 10 частин. Дев'ять частин тіста покласти назад в холодильник. Одну частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Вирізати круг 28 см діаметром. Наколоти виделкою. Випікати при 180 градусах 10 хвилин до золотистого вигляду. Орієнтуйтесь по своїй духовці. За таким зразком спекти решта коржів. Обрізки тіста складати окремо, щоб в кінці їх також спекти. Яблука. 200 г води і 300 г цукру закип'ятити. – 700 г очищених яблук нарізати пластинками. Додати сік з одного лимону, перемішати злегка. Додати до киплячого сиропу. Спочатку злегка перемішую яблука, накриваю їх кришкою. Довести яблука до кипіння в сиропі. Яблука не повинні переваритись. Виключити вогонь. Процідити яблука від сиропу. Яблучно-вершковий крем. Змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 20 г борошна з холодним молоком 250 мл. Додати суміш до гарячого сиропу. Заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні кастрюлі. В кінці додати 20 г масла, розмішати. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури, якщо ви будете додавати вершкове масло. Я ж зробила крем з домашньою сепараторною сметаною.
Тому заварну масу я охолодила в холодильнику, щоб вона була тієї ж температури, що і сметана. Сметани або масла потрібно 300 г. Крем збити з допомогою міксера. Крем вийшов дуже смачний і ніжний, з легким присмаком яблук. Збираємо торт. Піднос трішки змастити кремом, викласти корж, змастити його кремом. Викласти яблука, накрити коржем. Так зробити з рештою коржів. Або можна малими порціями змішувати крем з яблуками. Це приблизно 2 столові ложки крему змішати з яблуками для одного коржа. І так змащувати корж. Останній корж перевертаю і викладаю на крем з яблуками. Змастити верх і боки торта кремом, що залишився. Залишити так торт на годину при кімнатній температурі. Спечені обрізки від коржів подрібнити і покрити ними торт. Покласти яблучний Наполеон в холодильник на 12 годин. Спасибі вам за перегляд, коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.